Вітаю вас на каналі про системи безпеки. Мене звати Діма. Сьогодні ми поговоримо про те, що рятує життя в екстрених ситуаціях – аварійне освітлення. Що це таке і чому воно таке важливе? Аварійне освітлення – це спеціальні світильники, які автоматично вмикаються під час відключення електроенергії. Вони допомагають безпечно евакуюватися з будівлі та запобігають паніці. До основних функцій евакуаційного освітлення відносяться позначення аварійних виходів і шляхи проходження до них, світильник типу вихід, освітлення шляхів евакуації, освітлення перешкод на шляху евакуації, сходинок, сходів, дверних отворів. На сайті Безпека.Шоп аварійне освітлення представлено брендом Lightwell. Для позначення аварійних виходів і шляхів евакуації використовуйте аварійні вказівники LWEMLR3W та EMUD3W. Вони обидва мають подвісні кріплення. Модель UD має двосторонню індикацію, LR з односторонньою індикацією і додаткове кріплення до стіни безпосередньо над дверним отвором. Вам не потрібно купувати окремий світильник з напрямком праворуч, прямо або ліворуч. Напрямок руху задається наліпкою зі стрілкою. Світильник живиться від основної мережі 220 В і споживає 3 Вт. У випадку аварійного відключення електромережі перемикається на живлення від вбудованого нікель-кадмієвого акумулятора 1,2 В та ємністю 350 мАч. Час автономної роботи близько 2 годин. Повністю розряджений акумулятор заряджається за 24 години. Стан пристрою відображають 3 світлодіоди. Перевірка робочого стану відбувається кнопкою «Тест». Для освітлення шляхів евакуації можна обирати серед трьох моделей аварійних світильників – Lightwell LVEL потужністю 3, 5 та 8 Вт. Модель на 3 Вт складається з 30 сучасних світлодіодів 28-35. Замінний літієвий акумулятор 1200 мАч забезпечує 3 години автономної роботи. Заряджається за 6 годин. Світильник можна використовувати в якості ліхтаря. Перемикачем обираємо режими яскравості. Для кріплення світильників на стіні або стелі передбачені окремі додаткові кріплення. Як працює аварійний світильник? Вмикаємо до мережі 220, світиться індикатор зарядки. Перемикач встановлюємо в необхідний режим яскравості. Зверніть увагу, світло зараз вимкнено. Робочий стан перевіряємо натисканням кнопки «Тест». Імітуємо зникнення електромережі. Світло вмикається. За таким принципом працюють і два інших пристрої. Світильник на 5 Вт складається з 60 діодів, акумулятор 2000 мАч, теж замінний. Щоб продовжити час автономної роботи, встановіть інший заряджений акумулятор. Світильник на 8 Вт має більший розмір, складається з 80 світлодіодів. Має вбудований акумулятор 2200 мАч. Стан пристрою відображають 3 світлодіоди. Вибір яскравості світла і перевірка робочого стану відбуваються натисканням кнопки «Тест». Отже, аварійне освітлення – це не лише про комфорт, а й про безпеку та захист життя. Сподіваємося, що ця інформація допоможе вам зробити правильний вибір. Дякуємо, що подивились відео. Не забувайте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І пам'ятайте, світильниками Lightwell – безпечно і світло.